Жовто-блакитні вареники, млинці, звичайно ж, листи для наших захисників і захисниць, і карта України з квітів. І це ще не все. Будемо говорити сьогодні про ті заходи, які нас чекають у майбутньому, і ті заходи, які влаштували гості, які прийшли до нашої студії. Це організатор і директор благодійного фонду «Стефанія Дніпро» Олександр Вітка і Наталія Вітка, співзасновниця благодійного фонду «Стефанія Дніпро». Ми дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, що багато акцій, заходів ви проводите постійно і залучаються як діти, так і дорослі до таких заходів. А тож, що буде найближчим часом, хочеться про це дізнатися і, звичайно ж, попередити людей, щоб вони мали змогу приходити, також брати участь. І що саме, що очікується? Доброго дня. В нашому фонді розподіл праці існує так званий. Тому за творче крило відповідає моя дружина Наталія. І, мабуть, подробиці краще розповість так. Вона. Добре, пані Наталія. Да, доброго дня. Ми велика, могутня родина українська. Ми всіх запросили під купол ресторану «Мафію», де будемо ліпити для наших захисників жовто-блакитні вареники, де будемо смажити млинці жовто-блакитні, де будемо прикрашати карту України з квітів жовто-блакитних, де будемо писати листи для наших захисників з побажаннями скорішого повернення додому, так як їх дуже-дуже чекають їх родини. К нам приєднаються бойці, захисники, які на час канікул, на час відпустці свої прибудуть до своїх родин. Вони зі своїми діточками прийдуть к нам, бійці, і будуть теж ліпити з діточками, з мамами, з бабусями ці вареники. І куштувати. Захід. А, пані Наталі, це буде якогось числа, так? Ми планували 24 серпня, планували цей захід. Але ж з тим, що агресор свої зусилля, їх якось там направить на нашу країну, ми переживаємо за своїх дітей, за родини. Тому ми перенесли цей захід на 31 серпня. У ресторані «Мафії» ми всіх чекаємо, ті, хто хочуть приєднатися до цього заходу, ми всіх чекаємо. Це ближче буде вже до початку нового навчального року, так? Який останній день літа і можна буде поліпити вареників, так? Ну, тобто, завжди Україна в серці, Україна може допомагати і справді в тому, що ми всі об'єднуємося зараз і ліпимо такі от вареники і можемо зробити млинці. В кого така ідея з'явилася? Жовто-блакитні вареники. Жовті вареники окремо, блакитні вареники. Ну, це ж насамперед згуртовує і об'єднує дітей. Вони ж хочуть бути причетними до допомоги. Те, що вони пишуть листи, те, що вони задають запитання нам, вони цікавляться нашими захисниками, вони цікавляться їх здоров'ям, вони передають свої листи, але їм же ж важливо ще відчути свою причетність, свою необхідність до процесу допомоги. Тому, а вареники – це ж таке діло, воно ж об'єднує. А вареники завжди ліпили і передавали ліпили захисникам завжди. Ти з вишнями, коли сезон був, і з капустою, і з картоплею. Ну, насправді, з такими начинками, які популярні в Україні, завжди були, так? А тут можна наліпити жовто-блакитні. Ну, я не знаю. Цікаво, звичайно, ідея така класна. І я так розумію, що ресторан пішов на зустріч, так?
Так, ресторан ми дуже в цей період війни сплатилися з рестораном «Мафія». Директор ресторану «Мафія» – це наш волонтер. Він не тільки волонтер наш, але він ще ми всі, всі наші волонтери – це члени Червоного Креста. І ми всі об'єдналися для допомоги, для допомоги. Він сам директор, він сам переселенець, він з Харкова. І йому дуже небайдуже ця ситуація, яка склалася. Він серцем відчуває, як і ми відчуваємо серцем, душою. І дуже вони, як щирою серцем, щирою душою, нас зустрічають там і допомагають нам в цій справі. Всі разом ми об'єднуємося, і переселенці, і жителі ми міста зараз Дніпра. Бачимо ось ці чудові світлини. Це вже був захід, так? З жовтими і блакитними варениками. Так, це буде вже третій захід, присвячений Дню Незалежності, а цей заход був, ми об'єдналися, і тут ми бачимо і діточок, які переселенці, які з міста, із Харкова, із Херсона, з Маріуполя, Константинове, з Волновахів. Ця родина дуже-дуже. І до нас, от ми бачимо, до нас міст Дніпра приєдналася. Міст Дніпра, Могилова Анастасія, вона міст Всесвіт 2022. Вона теж до нас приєдналася, і ми всі разом згуртувалися і об'єдналися. Ідея жовто-блакитний, ми з початку війни якось так от загорілися, як вогник якийсь там. І оце жовто-блакитний ми з чоловіком рішили своїх діточок побавити такими вареникими. І потім воно сподобалося, і всім вона така красочна. І вона жовто-блакитний – це наш, як пшеничка і небо. Звичайно, українське. Це ж класно такі мати вареники. А ви потім їх змішуєте? Жовті з блакитними. Так, ми не тільки ліпимо для бійців, діти ліплять. Ми вже сліпили з картоплею, 825 з картоплею, 875 з капустою. І зараз ми будемо ліпити з потрібкою, картопля з потрібкою. І діти не тільки ліплять, але ж і можуть скуштувати ці вареники, попробувати. Вони і жовто-блакитні, змішані. Класно. А млинці ви також жовто-блакитні так, готуєте, так? Так. А млинці з чим? А млинці пустишки поки що. Поки що пустишки з варенням, зі сметанкою. Діти полюбляють, так. Да. Діти полюбляють пустишки, вони смажать і з варенням, яке у нас є, яка земля нам дає фрукти, вони... Це яблука чудово. Привезли, пригостили ціле відро яблук, казали, давайте для діточок яблучки. Якось так всі ґрунтуються. Зараз ми можемо бачити тут у нашій студії ще два прапори, українка така, так, і книга. Хочу показати. Тут найцікавіші місця України, така історична. І можна побачити і знати, що може взагалі об'єднувати Україну, тому що найцікавіші місця тут все, тут весь збірка про те, що є в кожному місті. Так. Ця книжечка, ми принесли вам цю книжечку для того, щоб подарувати. Ця куколка-мотанка – це символ теж України. Це мотанку куклу роблять наші жінки, жінки України, жінки Дніпропетровщини. Вони теж до нас приєднуються, є спілка жінок Дніпра, члени-ветерани. Вони кожного четверга приєднуються до нас і роблять ці куколки, і роблять отакі з бумаги корзиночки. Це теж вам подаруночки. Дуже вам дякуємо за ці подарунки. Отакі чудові ляльки-мотанки, бачимо, що отакі українські.
в такому чудовому стилі, авторському зроблені. Класна книга, треба, щоб кожен знав про найцікавіші місця, які є в Україні. Їх дуже багато, і коли ми гортали цю книгу, ми бачили, скільки всього цікавого і ще незвіданого. Не всі українці бачили те все, що пропонується подивитися, тому що насправді Україна величезна, багата країна, і було б бажання, і якщо є можливість, то треба, звичайно, відвідати те, що нам пропонується зараз. Пане Олександре, хотіла вас ще запитати, от волонтерська діяльність, як почали ви з волонтерства вже давно, отак само і опікуєтесь зараз і сім'ями, і фонд створено не дарма, тобто що зараз, які зараз є потреби, що зараз залишилося, що найголовніше, а чим ви зараз вже не займаєтесь? Та важко сказати, чим ми не займаємось, мабуть, спектр наших інтересів і допомоги, він тільки поширюється. Окрім гуманітарної допомоги, ми також надаємо там допомогу у придбанні там канцелярських наборів для дітей. Будемо сподіватися, що навчальний рік почнеться, да, і дітям це потрібно. Також ми долучились до допомоги нашій ЗСУ і теробороні, отримуємо листи від командування і намагаємось зібрати кошти і закупити необхідне технічне обладнання. Зараз дуже потрібно воно, так? Ну, це не дешеве, справді, це те, що не всі волонтери можуть з цим впоратись, тому що продуктові набори – це вже зараз поставлено якось на постійну основу, і багато хто може ще долучитися. А ось такі технічні засоби, чи, наприклад, там серйозні якісь устаткування, то це досить таки така дороговартісна справа. Так, це дорогі речі. Звісно, тому темпи збору коштів, ну, так скажемо, не швидкі. Але все одно ви за це взялися. Да, тобто це вже виходить, що ви, взялися. Окрім того, що зараз дітками опікуєтесь, це, мабуть, більше пані Наталія, так, цим займаєтесь, то і ще і беретесь за такі дуже серйозні справи. Як налагоджені поставки? Чи, от ви кажете, що є у вас співпраця, і ви вже зараз знаєте потреби, і отримуєте листи, тобто з вами йдуть перемовини, так? Вже до вас звертаються, як до людей надійних, з якими можна співпрацювати? Що зараз виходить на перший план, і як можна доправляти, чи є труднощі у доставці необхідного? Та, ну, труднощі в першу чергу не логістичні, труднощі в першу чергу це стосовно самого збору, тому що вже і українці, війна, вона ж вимотує, виснажує не тільки військових, вона виснажує також і цивільне населення. Тому ну, людям важко фінансово підтримувати, але вони це роблять. Дуже багато дітей. От що здивовує більш за все мене, те, що діти свої накопичення, свої там ті невеликі гроші, які вони збирають там на свою мрію, можливо, вони без коливань приносять нам ці гроші і віддають на фонд, знаючи, що на це буде закуплене щось, ну, вкрай потрібне. Тобто діти легше прощаються з грошима. Ну, знаєте, так, час непростий, і якщо дорослі думають, а що там буде завтра, звичайно, то діти поки що просто віддають. Але це ж їхнє, так, це те, що вони зібрали. Я знаю, дуже такі є дитячі колективи серйозні, де люди, ну, просто діти збираються, продають пиріжки, про те, що мама там наготувала, прийшли, продали, виручені гроші зібрали, і от купують автівки. Тобто це взагалі дивуєшся, не розумієш, як це в Україні відбувається, коли діти залучені, коли не тільки дорослі, а всі разом розуміють, наскільки зараз це все потрібно і як нам треба згуртовуватися. І як ви кажете, так, що віддають останні, віддають свої кишенькові гроші і ті, які вони зібрали десь, хтось їм щось подарував. Тобто не на іграшку, так?
не на щось таке, там, не на забаганку, а на такі серйозні речі. Так. Це з одного боку і дуже сумно, і ми переживаємо, а з іншого боку ми розуміємо, наскільки українці сильні і згуртовані як нація. Так. Наостанок також хочеться почути вже від вас побажання для українців, будь ласка. Пані Наталі, давайте з вас почнемо, може щось хотіли додати ще, будь ласка. Так, я хотіла додати, що діти неймовірні. Взагалі українці, це неймовірні люди, яких просто кожного дня ти дивуєшся, яка душа, яке серце велике. І діточки, які приїжджають до нас, до міста Дніпра, і ті, які з нами знаходяться, і вони маленькі, вони несуть оці от гроші, і серце просто розривається. І ті, котрі потеряли свої домівки, залишили свої домівки, вони роблять це саме. І в нас є неймовірна дівчинка маленька, якій 10 років, Аня Титенка, яка від себе, вона мені казала: «Тьоть Наташа, я збираю, я хочу купити бісер, щоб зробити якусь себе прикраси». Але увечері, після того, як вона наліпила вареників, вона прислала мені смс-ку: «Я ці гроші віддаю для наших бійців». Бійців, це неймовірно. Тому я хочу всіх привітати зі святом України, побажати миру, добробуту, Божого благословіння всім нам. І хай наше сонечко, українське сонечко, буде яскравим у блакитному небі. Чудові привітання, пані Наталія. Дякуємо вам дуже. Дякую. Будь ласка, пане Олександре, декілька слів і будемо завершувати. Я також хотів би побажати всім українцям, всім нашим співвітчизникам дочекатись перемоги, нам окрім перемоги нічого вже і не треба. І я так вважаю, що в наступному році День Незалежності обов'язково ми відсвяткуємо вже з перемогою. Так, дуже хочеться, сподіваємося, да. Віримо, знаємо, що українці сильні, ми все зможемо подолати, вистоїмо і, звичайно ж, будемо всі разом, будемо великою однією такою величезною, могутньою нацією, яка буде сильною, дуже сильною. Ми зараз вже такими є. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякуємо за ці чудові подарунки. І так хочеться, щоб це тепло передалося, от яке воно є у вас. Ви стільки всього вже зробили і продовжуєте працювати, щоб сили у вас поновлювалися постійно, щоб ви мали можливість завжди віддавати те, що у вас є з надлишком. І, звичайно, щоб цей надлишок поповнював вас. От так само, як ви це робите для інших. Дякуємо вам, що приєдналися. Дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.